У Чернівцях розпочався другий буковинський форум хірургів. Він зібрав понад сотню лікарів з Буковини та з-за кордону, які діляться професійним досвідом та напрацюванням. Діана Бубряк про перспективи та розвиток хірургії в нашому краї та за його межами. Понад 30 років хірургічного досвіду та більше 15 тисяч прооперованих пацієнтів. Валерій Бойко очолює Інститут загальної невідкладної хірургії імені Зайцева та чи не щодня тримає в руках скальпель. Ми оперуємо найбільш складних пацієнтів. Це починаючи з вроджених вад серця, це діти, новонароджені, потім набуті вади серця, це ішемічна хвороба, клапани серця, заміна. Дуже багато людей було врятовано. На форум хірургів спеціаліст приїхав, аби поділитися з колегами набутим досвідом. Ми приймаємо також важкі поранення судин з зони АТО, ми приймаємо поранення серця. Дуже багато монографій видаємо з цього напрямку, бо досвід інституту величезний. Завдяки тому, що ми використовуємо штучний кровообіг, ми виконуємо операції внутрішньосердечно. Про альтернативні методи хірургічного лікування учасникам форуму розповідала делегація лікарів з Молдови. Зараз ставиться акцент на мінівазивній хірургії. Це новітні і технології, дуже ефективні, але вони, звичайно, потребують додаткових економічних і фінансових затрат і навчання спеціалістів новим методикам. Сергій Унгурян каже, подібні форуми відвідує часто та черпає досвід різних країн, адже хвороби одні й ті самі, а методи лікування різні. Жовчокам'яна хвороба – це одна з найчастіших, які зустрічаються і у нас, і у вас, яка потребує хірургічного рішення через ці методи мінівазивні, які дуже ефективні. Учасникам форуму є чому повчитися і у хірургів Інституту сепсису Запорізької державної медичної академії, які успішно практикують пересадки органів. Та Білорусь, яка зараз практично провідним закордонним клінікам не поступається, але ж всі вони вчилися у нас. Ми вперше в Запоріжжі зробили пересадку серця успішно, пересадку печінки. Під час зустрічі хірурги також говорили й про те, куди має рухатися сучасна медицина. Перш за все, це медицина невідкладних станів, і на другому місці – це трансплантація. Якщо це буде здійснено, то ми зробимо дуже видатний крок вперед. Загалом другий буковинський форум об'єднав понад 100 спеціалістів у галузі хірургії. Від заходу до сходу – це Івано-Франківськ, Львів, Вінниця, Тернопіль, Одеса, Дніпропетровськ, Кривий Ріг. І зустріли ми делегацію з дружньої нам Республіки Молдова. Перший такий форум у Чернівцях провели 3 роки тому. Ігор Полянський запевняє, зустрічі спеціалістів у такому форматі дають результат. Близько 40 нововведень і впроваджень були використані в практиці, що, звичайно, дало свій результат. Завтра лікарів чекає другий день форуму. Організатори конференції ж очікують, що він буде не менш цікавим та пізнавальним. Діана Бубряк, Григорій Максимюк, Чернівець. Чернівецький промінь.